Друзі, всім привіт. Всім привіт ще раз. Ми зараз знаходимося в місті Сколе на співочому полі. Якщо ви пам'ятаєте, я декілька місяців тому показував вам дані фестивалі. Там Карпатський мед і ще щось там, якісь там фестивалі. Ви знаєте, була позитивна хвиля, був позитивний настрій, тому що давно в нас в Сколе щось не відбувалося, і ми цього року були трішки задоволені. І ми дуже всі здивувалися, що в нас збудувалося на співочому полі, будувалося і збудувалося ніби така будівля, тобто під назвою «Сцена». І ми всі думали, звідки взялася та сцена. Ну, молодці, влада молодець, десь там меценати, десь там якісь підприємці, можливо, хтось допоміг. І ми всі втішилися тому, що в нас збудувалася така сцена, і ми вже будемо на майбутнє завжди мати готову сцену. Тут є багато мінусів, зараз ми їх всіх розкажемо, але найосновніше, чому ми нині показуємо дану сцену. Тут зараз є великий негатив в тому, що ми зараз просто не можемо пережити те, що ми провели своє внутрішнє журналістське розслідування. І знаєте, що ми побачили? Ми побачили, що на дану сцену було витрачено з міського бюджету Сколівської територіальної громади до 500 000 гривень. 400 з гаком тисяч гривень. Що можна сказати? Це жах, це жесть і це безпреділ. Чому? Тому що коли голова Сколівської територіальної громади і всі, хто тут на тій сцені піарився, показував, ті, хто тут робили якісь там заходи, ви знаєте, це все показує якийсь піар-хід, можливо, на якісь наступні вибори або просто нам замилити очі. Ми всі були щасливі з того, що в нас відбувається. А тепер наступне, чому голова територіальної громади такий вітав всіх зі святом якимось там і не сказав основного? Шановні сколівчани, шановна Сколівська територіальна громада, ми на дану сцену витратили до 500 000 гривень. І ми би його закидали яйцями. Тому що та сцена, вона не коштує сьогодні 20 тисяч доларів. Ну, заокругляємо. Це є практично 16-17, це є практично двокімнатна квартира. А ви зараз побачите на свої очі, яка це двокімнатна квартира. Я зараз буде Ігор, я переключаю камеру, Ігор буде помалу вам розказувати, і ми вам будемо показувати, що тут за 500 000 гривень вложено з нашого бюджету. І що цікаво, наскільки ми знаємо, я коли питав, хто це збудував, мені ніхто не сказав, що це гроші з територіальної громади. Мені сказали, що це меценати, що це підприємці збирали гроші, що це національний парк, бо я тут навіть бачив столів з національного парку і навіть тих лісорубів, які з бензопилами і всім робили. Ну це жах. І що цікаво, тут робила офіційна фірма. Зараз ми будемо помалу це все вам розказувати. Переключаю камеру на Ігора. Всім добрий день ще раз. Ось у нас є роздруківка з сайту Прозоро, на якому оголошуються закупівлі, торги різні, аукціони, договори складаються. Ну, одним словом, це є державний сайт, на якому офіційно відбуваються будь-які фінансові дії, згідно яких покупці, ті, що надають послуги, ті, що продають різного виду товари, мають дотримуватись інструкцій, які вказуються в даних послугах, роботах, закупівлях і тощо. До чого я веду? Що у цього року, у восьмому місяці, так, була оголошена закупівля по облаштуванню даної сцени співочого поля. Ігор, не спіши, восьмий місяць, ти мені зараз страшиш, почекай. Я наскільки знаю, що в нас фестивалі відбувалися в сьомому, шостому місяці, а в восьмому мали хіба будувати? Ну, якось так. Почекай, а звідки вони гроші взяли на це, якщо ще не було? Ну, наш шановний голова територіальної громади сказав, що він ще сюди, він сказав, я ще сюди не вклав жодної копійки. Так, я це тобто, знаю. Тобто, він, значить, вони мали намір, вони вже прорахували собі бюджет плюс-мінус, ну, я так розумію. І тому він сказав, ми ще не вложили, бо він сказав, ми ще не вложили сюди жодної, не потратили чи не вложили, не пам'ятаю. Це жесть. Як він сказав, жодної копійки. Але згідно офіційного сайту Прозоро,
ми знайшли такі матеріали, всім загальнодоступні, де кожен зможе зайти, зареєструватися і почитати, знайти про школи. Всі діяння, які відбуваються, торги, закупівлі, послуги, роботи, все, що там робиться, одним словом, ми знайшли там, де перший транш грошей у сумі 225 тисяч у 8 числа був виділений на 8.07. Я не можу сказати. Ну, 8 місяці, 8.08 вроді. Так. Ну, чи 8.05. Ну, місяць тому. Півтора місяця тому. Так, 225 тисяч цей раз. По-друге, 8.09, тобто тепер, півтора тижня, скільки? Два, ну, три немає, ні? Ну. Одним словом, 8.09 числа був оголошений знову тендер. Договір по складанню послуг на суму ще раз. Сума 200 тисяч гривень. Тобто дана послуга була, мала бути розпочата протягом 10 вроді робочих днів, якщо не помиляюся. І до 30.08 вона повинна 30.09, перепрошую. З 08.09 до 30.09 вона мала бути закінчена. Оскільки нам відомо, з числа 08.09 по сьогоднішній час тут нічого не відбувається і не відбувалось. Згідно чого вони тратили ті гроші і укладали ті послуги по облаштуванню сцени в урочищі «Співоче поле» нам, невідомо. Роботи тут ніякі не проводились, а кошти все ж таки пішли. І кошти, як Володя казав, не маленькі. Це близько 16 тисяч доларів, це 425 тисяч гривень. І ще, що хочу додати, мені десь пробігала ще інформація, згідно того сайту, наскільки я не помиляюся, ще десь бігла сума 331 тисяча гривень. Ну я її ще знайду. Я її пошукаю. Щось було таке мені на очах, не можу говорити наперед, але якщо ми знайдемо, ми вам покажемо, розкажемо знову, долучимо до цих матеріалів. І до чого ми ведемо мову? Що? Сума 425 тисяч гривень загальною сумарною вартістю по, згідно цих документів. Цей об'єкт, на нашу думку, не вартує. 16 тисяч доларів – це є великі гроші. Це не вартує. Вони тут написали в послу по облаштуванню сцени. Ми вам зараз прийдемо, покажемо, як вони облаштовували сцену. Ну, на мою думку, я не будівельник, я не спеціаліст. Ну, я би 100 тисяч, повірте мені, оце збудував легко за 100 тисяч. Зараз ви самі переконаєтесь, переконаєтесь. До речі, квадрат бляхи, зараз треба подивитися бляху. Квадрат бляхи недорогий, 250-300 гривень. На цю будівлю зараз можна оком прикинути скільки? 6 і 6, 12. А ну, ходи, Володь, подивимося. Переключаю камеру. 6, 12, приблизно так. 12 на 8, 6 на 8, 48, 100 квадратів. Зараз я покажу ззаду. Припустимо, що тут пішло на бляху 25 тисяч гривень. Я собі так на око прикинув. Угу. Орієнтовно плюс-мінус. 25-30 тисяч гривень одна бляха. Тобто дерево обрізне. Наскільки нам відомо, ти говорив, пам'ятаєш, тоді ти ходив. Так. Ти запитував людей і ходив, говорив з директором національного парку, так, паном Приндаком. Так. Він казав, що вони вкладають... Так, що це робить національний парк. Національний парк. Чому іде, які кошти були витрачені міською радою, нам не зрозуміло, бо твоїх тоді було перемовин з директорами, так, вони вкладали сюди гроші. Тобто не гроші, вони допомагали матеріалами, роботами, послугами, хто чи міг, ти допомагав. Де ті кошти витратилися, 425 тисяч, нам невідомо, оскільки були в нас помічники, наскільки нам відомо. І ми ще вам хочемо зараз показати, як були виконані роботи в дану суму 425 тисяч. Да, давай, Юр, показуємо. Ну, от давайте так, оце, що ми зараз бачимо, це не докрита покрівля. Значить, хтось сказав, вже, до речі, Скольська територіальна громада розпускає слухи, що дану покрівлю вкрали. Ви знаєте що? Ви нас, дурних, не робіть, а ми зараз докажемо, що її не вкрали. Покажи, чи там хоч один засверлений є. Ну, ходи, ходи. Дивіться, я приблизно... Трошки нижче спустись. Так, покажи. Во. Бачиш тут, дивись, шурупи є, бачиш? Є шурупи, є так, шурупи, так. Дивись, ти бачиш по периметру тут по цій шурупі? Нема ні одного шурупа. Жодна дирка не. Жодної дирочки немає. Нема. Отже, висновок який, що тут тої бляхи навіть і не було. Так що ви нам не мильте очі, не запудрюйте нам мозги. Тут її ніколи не було. Ви не докрили і плюнули, лишили. Це жах. У вас ще є, скільки згідно цього оголошеної послуги на 190 тисяч, у вас є ще пару днів. 6 днів, вроді, 5 днів.
Ось я 5 днів, щоб закінчити дані роботи. Тобто чекай, то що, в них через 5 днів закінчуються вже повністю всі будівельні вони роботи? Вони повинні були виконати послуги до 30.09. Во. Хлопці, дівчата, за 5 днів закінчуються всі будівельні роботи на співочому полі з Сеною. А вони нічого ще не доробили. А що не доробили, ми зараз вам показуємо. Значить, по-перше, бляхи немає. Ми зараз сьогодні не викликаємо поліцію. Якщо вони бляху, я їм даю, ну, десь 2 тижні, тиждень-два. Який тиждень? У них, згідно угоди, в них закінчується термін 30.09. 1-го, ну, 31-го чи 1-го, 10-го я викликаю поліцію. Чому дані роботи не виконані, недовиконані? Звичайно. В повному обсязі не виконані, де гроші були виділені. Так що це буде перший вам дзвіночок. Це я вас попередив, я міг не попередити. Так що я надіюся, що дана покрівля буде накрита. Так, ми хочемо вам показати, що ви не говорили, що ми щось там, ну, собі друкували. То буде другим боком, Ігор, давай отако. От, прошу, от, маємо повідомлення про намір укласти договір про закупівлю. От, все пише чорним по білому, хто замовник, хто виконавець. Це, Ігор, все з інтернету, з Прозоро, це так? Це з Прозоро, офіційний наш сайт. Тобто ми нічого не придумали. От є сума укладена 225 тисяч, це є перший договір по виконанню робіт. От маємо фірму, навіть якась є ПП Комфорт Брут, я не знаю, Комфорт Груп. Груп, я не знаю, хто це, ну, догадуюся, ну, не можу говорити, бо не дивився. Коротше, значить, криша не покрита. Ігор, скажи мені, її запускати, дану деревину, от зараз вже дощ, вона вже темніє. А чи вона вже чорніє, бачите? Вона вже чорніє. Вона вже чорніє. Добре, сходи зроблені, так? Ніби сходи зроблені, так? Оп, перепрошую. Ну, тут сходи є, так. Сходи є, так? Ігор. Сходи вже є, так? Добренько. Давай далі, Ігор, ми говорили, що сюди... Якщо запустити дану, просто до чого ми ведемо мову? Не зроблячи зараз це, воно прийде, потім прийде в негодність, воно почнеться процес руйнації з часом. І це, що зараз вклали сюди гроші, воно поступово почне руйнуватись. Просто із-за отаких речей, недоробок, просто воно рік, другий, третій, воно робить своє четвертий, п'ятий, кинеться грибок і до побачення дерево. Тому у вас є ще трошки часу, будь ласка, зробіть, доробіть, запустіть, обробіть, щоб дане щоб дана будівля слугувала нашій громаді, оскільки це є кошти, витрачені нашою громадою. Це є наші податки, вкладені це туди жест. Також. Ми хочемо, щоб ми хочемо відповідно якісні послуги до відповідної суми. Ми і так, ну, закриваємо очі на деякі речі, але на такі речі ми закривати не збираємося. Показую далі, Брус. Давайте так. Що тут відбувається? Жах, дивіться. Що, Ігор? Та вода, тут вода. Затікає вода, як ви бачите. Затікає вода. Ви бачите, брус вже почав хапати вологу. Що брус він? Не запущений, не оброблений. Під брус мала йти, під брус, бачиш, під сам брус, під брусом нічого нема. Мала йти ізоляційна стрічка. Оскільки, щоб відгородити брус сам від бетону, розумієш, щоб не натягував вологи. Мало того, такого роду роботу, вони мали обробити брус водостійкими речовинами, щоб брус відштовхував. Ну і мала бути подушка якась. Звичайно, що. Добре, а що водовідведення тут вони мали зробити? Немає, вода тече прямо. Тобто сюди. Вона вся вода тече на сцену, так, правильно? Так, куди ще покажеш? Давай. Брус, звідси вже, який брус? Брус вже почав чорніти. Та ти також не оброблений. Брус не оброблений. Це воно жах. Воно рік, воно все своє дає. Рік, другий, третій, четвертий, п'ятий і це до побачення. Жах. І це воно жах. Піде в негодність. Ось, другий брус таке саме, чорний. Тобто, Ігор, вся деревина не оброблена, правильно я тебе зрозумів? Ну, ці речі, вони мали би бути все оброблені, а вони, бачиш, як... Тобто, запущені спеціально? Ринви нема. Ринви нема. Ринви нема. Ну, як же так ринви не зробити? Ну, що це? Добре, ну, йдемо покажемо спереду. Ходи. Давайте, дорогі друзі. Дивись, понизу, бачиш, все починає чорніти. Що, вся тут вода стоїть, вона вже... Підлогу так само, бажано би було чимось обробити. Не обробили, забили на скору руку, тяп-ляп і все, і забули побігнути. Так, це жах. О, який тут красивий брус. Дивіться, що тут з брусом робиться. Подивіться, отут брус вже починає гнити. Бачиш, він вже починає зеленим таким пустив. Бачиш його? Ну ось, що бачиш, оце все чорне, бачиш? Та вже таких... Він вже натягує. Пліснює. Так, він вже кидається грибок, по-моєму. Я в шоці. Бо він ото півмільйона, то вони тут на сцені. Піарились, я в шоці. Ну, бачиш, це шок. Дивіться, тут вже листочка.
Тут попід той брус, ще раз говорю, мала бути водоізоляційна стрічка. Її так само, вони положили на голий бетон. На голий бетон ніхто ніколи не ловив. А що це за бетон? Це якась чорнова, чи що це таке? Ну це вони заливали, бо цього не було. А взагалі це на кого так лишають? Ну якось так карабну, чи що, чи то мені... Патик не забрали, а взагалі патики лишають чи ні? Ну це маяки. Маяки лишають? Ну маяки можна залишати, так. Добре, а скажи мені, тут ж знизу була основа. Була бетонна основа. Ну, тобто вони вже зекономили. Бо... підняти, я так розумію. Давай я йду туди, покажу людям. Це шок. Але знизу, дивися, дошки помальовані. Що цікаво, Ігор, знизу дошки помалювали. Вони що, фарба їм не стала чи як? Ну, Вова, слухай, ну скажи мені, що за 425 тисяч їм фарби не стало? Ну я в того я щось... ну, то є біле. Чекай, а ото часом біле не запущене оцього? Ні, то воно запущене. Оце, оце біле запущене. Але суто, то але суто оці стовпчики, так? Але то дивись, як запущено. Дивися, ну воно тут раз хіба запущено. І то воно мало, таке дешеве. Мало мати би витримку, мінімум хоча б два рази запускатися. Ну то бредово. Це шок, Ігор. Це дарма марна розтрата грошей. Ігор, то тут це якась, не знаю, як то її назвати. Якась дерев'яна шопа, ти розумієш, за півмільйона гривень. Вони це все мали пообробляти. А може цей знак, значок такий дорогий, як ти думаєш? Ну цей значок тягне, напевно, на 1200, я так бачу. Напевно, 200 тисяч, так. 200 тисяч один значок. Так. Да. Тобто що, нічого не запущено, правильно я зрозумів? Ні. Тобто тільки стовпчики запущені. Стовпчики і то один раз. А скажи мені, бачиш, а деревина взагалі, то прости якісь, ну я не знаю. Ну, Ігор, воно... Ну, скільки... А цвоки так б'ються взагалі, скажи мені, отако, що було видно, чи то так... А то вже від... Цього вони мали все запустити, цього не мало бути. Тобто вже пускає ржу? Цвях уже починає пускати і... Я шокований, ринвень... Потім прийде в негодність. Дивіться, ринвень ніде нема. Що цікаво, вони за ті гроші, Ігор, могли зробити роздівалку. Тобто, ви розумієте, друзі... Могли. Вони навіть не зробили тут роздівалку. Приїжджають сюди якісь... гурти, співаки, ще хтось, знаєте, вони ж приїжджають всі без костюмів, тут мають передягнутися. Вони не мають де передягнутися. А тут можна було зробити одну кімнатку для передягання. Позор і ганьба. Хто це придумав? Хто це зробив? Вони просто списали бабки, вони просто знущаються з нас. А ще хочу вам сказати, це тільки початок, це перший проєкт, який ми показуємо. Зараз ми нарили, і ми кожного дня нариваємо. Вони в місяць мають до 10 мільйонів гривень доходу, Сколівська територіальна громада, їм десь треба ті бабки списувати. Офіційно. Офіційно. Вони зарплату мають, щоб ви знали, наш голова територіальної громади, до 200 тисяч в місяць. Запам'ятайте дану суму. 160, 180, 200. Всі підлеглі мають 60-80 тисяч гривень, щоб ви собі знали. У них там щось йде до 2 мільйонів, йде на зарплати. Далі там на світло, ще на щось, менше з тим. А далі треба бабки десь дівати, щоб їх не взяли за корупцію, щоб вони десь щось комусь не давали, а гроші ще лишаються. Вони в проекти вложують. Перший проект, і ніби людям стало весело, це вони зробили сюди. Півмільйона гривень кинули. Головне, його зробили, сказали, що його робить національний парк, сказали, що це робить меценати, і збудували його швидше, ніж гроші були виділені. Тобто гроші були виділені місяць тому, а вони його побудували 2 місяці тому. Ну, ви розумієте, тут нічого не сходиться, нічого. І будівельна фірма, я не бачив, я бачив тільки національний парк. Все, ну, хлопці, ну це жах. Люди, сколівчани, сюди виходив на сцену голова територіальної громади. Він був у вишиванці, він ходить неділю до церкви як начальник поліції. Але вони всі щодня, ви знаєте що, вони щодня ото роблять. Отак во, нас дерибанять. Вони не думають, вони всі прикриваються Богом. Але щодня вони сидять собі на океях, вони сидять собі в дорогих ресторанах і викидають немалі кошти. Вони собі купляють квартири, вони собі живуть, жирують на нових, їздять автомобілі. Вони за каденцію буквально так, ну, збагачуються все колосально, чесно. За рік-два вони зараз... Значить, ми нарили, так, не треба, ми нариваємо, ми далі вже в майже кожне село пішли тендера, ми в шоці. Там малі, великі, середні суми. Ми всі тендера тепер будемо показувати через день, ну як вийде. Ми вже дуже багато зробили, ви любий можете зайти на сайт Прозоро, так, Ігор, так і набираєш. І набираєш Сколи, так, чи як ти, ну, село? Ну там в параметрах пошуку потрібно Львівську область вказати і вказуєте, просто там є таке ключове слово, треба вказати рядок ключового слова, там, ну я вказував Сколи, ну не всі результати показують, я вказав Сколівське,
тобто воно вже йде ніби на Сколівська, тобто перепрошую, територіальну громаду. Ну як треба, і ми будемо їздити. Що ми там якісь різні сходи, там якісь різні покрівлі по селах, там, ну коротше. Там є все. Ви знаєте, вони зараз все кидають в тендера. Незрозумілі фірми, незрозуміло, де гроші, а ми то будемо показувати. Ой, ми будемо рахувати. На дану будівлю пішло 100 тисяч гривень. Я більше не оцінюю. Я можу помилятися, але ще раз кажу, а 400 тисяч пропало. І це робили меценати. Наскільки я знаю, це зробили меценати. Може комусь і очі відкриється. А тепер зараз, хто за це заплатив гроші, ну вас киданули. Ви лохи. Вас повністю розвела Сколівська територіальна громада. Тому що там сидять отакі люди, які сьогодні просто дерибанять наші гроші. Так. Тепер покажемо сходи, які недобудували. І туалет. Ну, що показати? Ви знаєте, якщо ви вже такі патріоти всі, треба було вже доприбрати стіну. Ну як так, отаке стіну лишати? Щоб гнило зараз. Ну це якийсь жах. Ну, народ. Тут робили селфі, тут робили українське вбрання, вишиванки, багато скидали. А що це таке? Це має гнити чи як? Так, це має гнити. Це теж буде викликано 102. Попереджаю, за тиждень часу буде тут 102. 5 днів. Я 1 числа виходжу в ефір. Якщо не буде покрито і буде дане сіно, я виходжу в ефір. Друзі, це жах. Вони всі сюди виходили на ту сцену, в вишиванках. Такі всі до церкви ходять. Вони просто з нас знущаються. Це тільки початок. А в мене початок завжди. Так що ми йдемо показувати вам. Друзі, сходи і туалет. Ми вже вас не затримаємо, просто зараз покажемо, де ще півмільйона кинути. Ну, правда, тут косили. Косили. Та, по-перше, бензину завхали стільки грошей. Та, Ігор, та в косіння то взагалі окремі гроші виділяються. Звичайно. Сцена папа, ми вже відходимо від сцени. Сцена коштує півмільйона гривень. Да. Сколівчани, це ваші гроші. Сколівська територіальна громада не бідна. Вони мають в місяць до 10 мільйонів гривень. Чиновники Сколівської територіальної громади мають 200 тисяч гривень в місяць. Менше чиновників, заступників і всі менші мають 60-80 тисяч. Це сьогодні така корупція. Це тільки офіційно. Показуємо вам сходи. Жах. А це що таке? А це підхід до нашого співочого поля, згідно договорів, за сумарні кількості на 425 тисяч. Ласкаво прос. Маєте півмільйона гривень. А що тут, приїхав трактор чи що тут? Я не розумію. А може цей? Це може бетон уже розійшовся, вже термін пройшов. Як розійшовся? Я в шоці. Я шокований. Друзі, що це таке? Може хтось зруйнував, може ми з Ігором не бачимо. Ігор, а може ми сліпі, може протрає очі, я не знаю. То бетон, вода змила. Ви що, з нас дебілів робите? Ви що? Що? Де півмільйона гривень? Я вас питаюся. Я за тиждень, 1 числа, і на ті сходи теж викличу 102. Тому що ми запитаємо, де наші кошти. Ну що, Ігор, йдемо покажемо туалет. Та там взагалі плачемо. Друзі, ще хочу сказати вам таку ситуацію. На співочому полі є дуже серйозна небезпека. Небезпека, яка може в будь-який час забрати життя людини. Я зараз вам, ви все самі зрозумієте. Ззаді мене лінія електропередач. Ви бачите, що дана лінія електропередач знаходиться на співочому полі. Вона йде через співоче поле. Дивіться, бачите, з тої сторони сцена і тут. Значить, під співочим полем бігали діти з мішками, різні там перетягували канати. Тут було велике скупчення людей. Значить, я в даній сфері розуміюся і хочу вам сказати, це є високовольтна лінія, яка має 10 тисяч вольт. Охоронна зона від даного, від крайнього проводу 8 метрів. Якщо провід падає чи пробиває ізолятор, 8 метрів люди всі падають як мухи. Ви розумієте? Чому хто взяв на себе відповідальність дане мероприємство взагалі робити? Це жах. Тобто ніхто не переживає за людей. Ні погоджень, нічого, просто зробили все. І хочу сказати, що вони заробили півмільйона гривень на сцені,
а ще заробили на тому, що взяли з палаток гроші, з того, що з Франківська і Закарпаття приїхали у ті, як їх назвати, атракціони, які були по 100, по 200, по 300 гривень. Такого ми більше на другий рік не допустимо. Ви чуєте? І зараз передайте голові територіальної громади. Чому такі були суми? Ви взяли за оренду, і ви ще й взяли, і ще такі ціни. Нам таких не потрібно. Так, хто збагатився, і то добре. Це збагатилися. Тобто вони ще враз накрутили собі. Ви собі уявіть, це просто жахіття. Значить, зрозуміли. І ще хочу сказати, ну це не кінець. Зараз ми йдемо до туалета, ну то буде кінець. Але ще хочу сказати, от дивіться, тут різні лісгоспи побудували столики. От бачите, вони пішли по колу. Це є, наприклад, ми не знаємо, Галсій ліс, Національний парк. І бачите там, як є мінус. Там, зараз, Ігор. Ну, коротше, тут всі лісгоспи, що, вже буде гнити, так? В них є мінус, вони починають вже натягувати вологу. Ігор, там знизу навіть не запустили, подивись. Ну, та от, дивись. Я в шоці. Ну, Ігор, але то таке, вони ну, дарма. Я в але шоці. Але що треба розібрати, чи вони ще дарма були зроблені, чи ви подивіться. Даних лісгоспів теж не тобто, були. Тобто, Ігор, там вони ту лавку навіть не помалювали, диви. Я шокований. Друзі, це жах. Ви бачите? А ви всі сюди приходили, пили 100 грам, їли, танцювали, казали, яке класне у нас ОТГ, який класний у нас голова. Уже, це жах. 425 тисяч. Уже могли під оті столики, лавочки викупити раз, два, три, чотири, п'ять, шість ямочок, залити бетончиком і поставити на бетончик ці лавочки і столики, щоб вони слугували нам роки. Ігор, ці лавочки і столики зробили лісгоспи. Їх нагнули, бо мені позвонили директора і кажуть, нам Скольська територіальна громада, керівництво сказали, ви тут в нас на місцевості, прошу, будь ласка, зробити столики, дати матеріали на сцену, на то все. Вони це все зробили безкоштовно для міста. Ви собі уявіть. Я розумію все, безкоштовно то дуже добре, але треба цінувати труд також інших, і щоб воно слугувало, бо це зроблено за наші кошти. Хтось дарма зробив, хто як. Це але жах. Щоб слугувало нам роки, потрібно було ще доложити сюди сил. Я думаю, з тих 425 тисяч пасувало би вже і вартувало би, і думаю, нічого б вам не коштувало. На кожний столик і на кожну лавочку залити там по 6 квадратиків і поставити на бетон, щоб ті лавочки не служили 5 років, припустимо, столами. Нема господаря. Нема господаря. Нема господаря. А господаря вибрали ми з вами. Нема керівника. Нема керівника. Нікого. Сьогодні територіальної громади нема. Все. Закінчуємо наш ефір на туалеті. Ну там буде жах. Якщо ви пам'ятаєте, в моєму ефірі я показував туалет. Знаєте, що там було? Вже стіну палять. А, ви знаєте, ну дивіться. Вже стіну використовують, палять шашлики в нас. Ну що робити? Ну я ні, це Ігор, знаєш що? Тут вони лишили, тут вони теж щось робили. Ви можете притягнули, бо вони маленькі. Ну, зробили ще оті. Столики, бачиш, вони теж, вони довго. А цей столик взагалі не пофарбований. Ні. Я шокований. Ігор, та їх за рік не буде. Ігор. За рік вони, будучи за рік, ну от 5 років згадаєш моє слово, і вони почнуть трухляти. Та вони вже почорніли. Ну вже, ну що робити? Ну як так на землю положити? Треба... Що, вони вже з тих 425 тисяч вже не могли вже щось що, зробити. Що, тут вже гниє, та? Вон уже слимаки, вже понабирало вологи, ну шкода. Господара реально. Нема, в нас господара в школі немає. Нема. Позор їм і ганьба. Ні керівника. Юр, а може півмільйона коштують ті сходи? А ні, я думаю десь 100 тисяч. 100 тисяч сходи? 100 тисяч сходи, та. Може бути 100 тисяч сходи і 300 тисяч... І 300 тисяч сцена, і 10 тисяч життя вона людини. Фактично була у відсотків, ну фундамент уже був, по крайній мірі, будемо відверті, та. Чесні між нами. Та там фундамент сцена. Був. Тільки зробили коробочку, накрили до побачення, що воно коштує 425 тисяч, я сумніваюся. Ігор. Невже така будівля, що так дорого будувати зараз будинок собі? Не вірю. І не то повірю. Капець. Але дивіться, що цікаво, тут сходи пофарбували, та? Пофарбували. Це парадні сходи. А, це парадні сходи. Це чуєш, то парадні. Все зрозуміло. Зрозуміло. Реально. Зрозуміло. Що, і переходимо до туалету. Бойківська поляна у нас чомусь. Не знаю, вже все приватизовують помало у нас. Що, це приватизовано? Ні, ну так просто, то називається. Захоплюють. Ой, Боже, Господи. Але зауваж, дивись, тут покошено. Покошено. Там не покошено. Зауважу? Зауважу. Так, друзі, зараз ми вам покажемо славнозвісний туалет. Ну що, дивіться, в цей туалет ніхто не може зайти. Ви вибачте, що я зараз вам покажу, але ну, будь ласка, я розумію, може хтось в кухні зараз сидить. Але це жахіття. Ми перепрошуємо, але... Ми перепрошуємо, ну це жах.
Ви подивіться, який туалет. Оце туалет за півмільйона гривень. Так. Півмільйона гривень вложено в співоче поле. Туалета нема. Сором та ганьба, чесно. Щоб приїхали люди здалека, зі Львова, з Києва їздять. Я побачив зараз таку статистику, що кожного року у нас збільшується потік туристів в наше містечко, місто Сколи. І щоб ви не врахували вже от того, що ззаді нас знаходиться, і не прорахували, як ви кажете, не продумали, наступний раз врахуємо, ви мали то зробити вже давно. Просто знаючи те, що реально в наші Сколи з'їжджаються туристи з цілої України. Ну що, друзі, будемо завершувати наш ефір заключною нотою. Півмільйона гривень влада вкрала, влада нагло в нас вкрала, вони нас, з нас іздіваються, вони з нас тримають ідіотів, але ми це все будемо потім перевіряти, ми ще раз будемо висвітлювати і показувати, і будемо для того, щоб вам, люди, нарешті дійшло. Хто сьогодні господар? Господара сьогодні немає. Господар сьогодні, він сьогодні жирує у багатих квартирах, на дорогих автомобілях, у багатих дачах, за границею, за наші гроші. Був а би... тут ми як клоуни і циркачі тому всьому віримо. Був би добрий господар, просто добрий господар ходить по своєму обійстві. А я господар, наприклад, тут його і не бачу. Ну нема. І тут, і в місті, нема. І ніде, я його не бачу, щоб він ходив. Бо добрі господарі обходжують своє обійстя, дивляться, де що треба зробити, підлатати, підбити, якийсь щось цвях забити, чи ще щось зробити, щось гребти, замести і тому подібне. А тут діється анархія просто. Ми ще хочемо вам показати, Володь, переключи, будь ласка, камеру, що ми витягнули цифри не з голови, не придумали їх, не самі набрали. От бачите, згідно сайту Прозоро, цифра 199 тисяч, є послуги, все. Це є перший договір у нас був, і це є у нас другий договір на 225 тисяч. Ви бачите, зверху написано все. Послуги також по облаштуванню. Тобто суми ми не придумали, Ігор. Ми нічого не придумали. Ми би просто так не говорили. Друзі, все. Закінчуємо даний ефір. Нас кинули, нас розвели. Господарів сьогодні в Сколівській територіальній громаді нема. Ні господарів, ні керівників, ну нема нікого жодного, жодного чоловіка. Мені здається, що тут взагалі не люди. Ми відкриваємо сайт Прозоро і ми вшоковані. Ми стільки розрахували, що ще на 4 роки стане вам показувати, що вони, куди вони вкладають гроші, які вони проекти вкладають. Вони ті проекти в 100 раз, ну, взагалі нічого не вложують, вони нічого, а вони нас надурять, а ми вам покажемо, ми вам відкриємо. Ми для того і є, щоб вам все показувати і розказувати. Для того, і доносити ту правду, яка, того... яку від вас приховують. Бо вам, правди, з тих людей, які там сидять, малий відсоток дуже може щось сказати. А решту все вони потайки роблять, навіть потайки це зробили. І вони хоча б сказали, що от так, в нас є такі плани, такі-такі приблизно... прорахунки по затраті коштів на даний проект, який два рази виділяли кошти. Ніхто нічого ніхто не сказав. Не сказав, що там виділено півмільйона гривень. З підприємців міста Сколи збирали по 500 гривень. Так. І оце все піар-хіт в вишитих сорочках. Ніхто, той, хто тут на сцені там танцювали, виходили, говорили. Це все піарщики. Вони всі знову готуються до виборів. Вони хочуть показати, що вони щось вам роблять. Вони вам роблять. Вам затуманюють гроші, крадуть наші гроші для того, що ви всі любите танцювати, відпочивати, та, дискотека, та. Горілка, шашлик. Вони всі люди, і вони всі, до речі, всі ходять до церкви і в вишитих сорочках, як казав начальник поліції. І, але не забуваємо, що вони щодня обідають в дорогих ресторанах, вони їздять на дорогих автівках, вони мають дачі, будинки, квартири. Вони повністю забезпечені на 10-те покоління за рахунок нас і з вами. Але ми з Ігорем це все покажемо. І будемо показувати, тому що сайт Прозоро, слава Богу, що існує. Ми нічого не придумуємо. Ну що, друзі, з нами Бог. І з нами правда. Приєднуйтеся до руху права людини, до Остапа Стахєва. Ставайте вільними людьми. Цей карантин надуманий. Це все... Давай не будемо зараз. Не будемо, бо нас заблокують, бо мене, до речі, на тиждень заблокували. Юр каже, не будемо це. Так що, друзі, нічого, будемо акуратно. Це окрема тема взагалі. Це буде окрема тема. Ми, які були, такі залишаємося. Мене заблокували, завтра вже мають розблокувати. Завтра буде цікаво, завтра буде зібрання, завтра буде дуже цікаво. Так що заварюйте чаюху, як каже наш один блогер.
І до зустрічі. З нами Бог і з нами правда. І в єдності наша сила. До зустрічі.